3 ноября, то есть уже завтра, состоятся очередные выборы президента США. Демократ Джо Байден возглавляет рейтинги кандидатов с уверенным преимуществом. Однако действующий президент Дональд Трамп имеет шансы получить лидерство в ключевых штатах и выиграть, повторив исход выборов 2016 года. Существуют определенные рейтинги, которые я сейчас озвучу. В последнюю неделю перед голосованием Джо Байден опережал Дональда Трампа на 7,6%. Это на платформе RCP. У Джо Байдена 51,2, у Дональда Трампа 43,6. Похожие показатели рейтингов обнародованы на аналитическом ресурсе, который отслеживает данные государственных соцопросов. Джо Байден 53,3, Дональд Трамп 45,4. Значит ли это, що победа Байдена предопределена? Ну, дійсно, ми всі звертаємо увагу на ці вибори, тому що для нас дуже важливо, для України, для питання Криму, дуже важливо, як буде продовжуватися підтримка Сполучених Штатів. Зразу скажу, що і республіканці, і демократи сьогодні Україну підтримують. Коли я був послом, у мене були добрі стосунки і конструктивні стосунки і з президентом Трампом, і до цього з віце-президентом Байденом. Так що я зразу скажу, що не від цього залежить, не від того, хто переможе, залежить далі наш успіх. Але якщо говорити про вибори... Да, мы, конечно, про отношение к Украине поговорим отдельно и подробно. Давайте сейчас попробуем узнать, что такое выборы в США, как они происходят. Щоб було зрозуміло, вони дуже відрізняються від наших виборів, тому що той, хто отримав більше голосів, а ви зараз соціологію приводите, це показує, хто більше має зараз голосів. Це не значить, що він переможе. Так відбувалось неодноразово. І те, що пам'ятають наші телеглядачі недавно, це Гіларі Клінтон, яка набрала майже 3 мільйони голосів більше, ніж Дональд Трамп, і програла. Чому так відбувається? Тому що американська система відрізняється дуже серйозно, вона дуже складна. Але, щоб просто пояснити, перше, голосує кожний штат. Тобто важливо не набрати по всій країні більше, а набрати в кожному штаті більше. Кожний штат в США дає певну кількість голосів. Тому, наприклад, Каліфорнія, Нью-Йорк, Флорида, Техас – це штати, де дають вони голосів там 28, 20, 38, 52 по кількості конгресменів і сенаторів, які представляють цей штат в Конгресі Сполучених Штатів. Тобто, що ми маємо на сьогодні? Ми маємо на сьогодні по тим штатам, є демократичні штати, де точно переможе кандидат Джо Байден, є республіканці, так звані сині і червоні, де точно переможе Дональд Трамп. Але є штати, де не визначена ситуація. На сьогодні таких штатів 8 традиційних, плюс Джорджія, де також незрозуміла ситуація. Так от по цим штатам розрив не такий 8%, там 8-10, а десь 4%. Щоб було зрозуміло, я кожен раз пояснюю, так як я працював свій час в аналітичному центрі Разумкова, а зараз в Українському кризовому медіа-центрі, де ми аналізуємо ці процеси. Оці цифри, вони нічого не говорять. Тому що похибка 4% цих досліджень. Тобто, що це значить? Це значить 8% може бути різниця, при тому, що реально вони йдуть нога в ногу. Да? Тому я би звертав увагу на цифри по штатам окремим і на те, кого буде активність більше виборців. На сьогодні проголосувало вже, це дуже несподівана ситуація, майже 100 мільйонів американців. Це при тому, що на минулих виборах їх голосувало всього 139. Тобто буде більше, але це говорить про те, що активність дуже велика по пошті голосувань, і це специфіка. Ну, це ще й коронавірус, да, наверное, як-то. Не тільки це. Демократи запропонували проголосувати раніше. Тобто, що ми можемо отримати в результаті? 3 числа, коли після підрахунку, першого підрахунку, ну той, що будуть давати штати, ми отримуємо перемогу одного з кандидатів, це не факт, що це буде остаточна перемога. От чим відрізняється це вибори. Підрахунку, бюлетені по почті. Да, по почті, тому що їх не можна рахувати в деяких штатах раніше, чим тих людей, які фізично прийшли проголосували. Є специфіка. Тому на сьогодні сказати, хто переможе, от парадоксальна ситуація, ну так працює демократія. Ми не можемо ще. Є таке поняття, як колегія виборщиків. Так. І от теж є соціологія по ним, якщо вона може бути реальною. У Джо Байдена 356 чоловік, у Дональда Трампа 182. Ну, це виборщики, в чому тут специфіка? Що якщо кандидат один визнає зразу
свою поразку, як це робиться вже з 1896 року традиційно, то тоді далі припиняється, все формально стає. І виборщики, і рішення Конгресу. А якщо ні, то йде підрахунок голосів. Голосів кого? Не людей, а виборщиків. От в чому специфіка. І ці виборщики, по ідеї, мають сказати, мій штат проголосував так, мій округ проголосував за Байдена чи за Трампа. Але насправді в реаліях на минулих виборах 7 з них сказали інакше. Незважаючи на те, що їм делегували це повноваження. Це складна американська система, вона створювала, щоб не допустити помилки, щоб не було якихось, це не те, що від недовіри до людей. Просто в свій час виборщики – це були люди незалежні економічно, тобто вони не залежали від чиїхось думок. І зараз вони так само залишаються поважні американці, яким дають це, делегують право. Тому оці виборщики, якщо ніхто не визнає свою поразку, вони будуть встановлювати перший результат. І це відбудеться до 8 грудня, а 14 грудня тоді вони мають зібрати всі свої збори і направити в Конгрес оці запаковані листи, хто в них переміг. І Конгрес вже тоді буде встановлювати результат. Тобто може затягнути підрахунок в цей раз, не зразу можемо отримати результат виборів. Вот такая специфика. Есть еще такой интересный факт. Выборы уже окрестили фанерными. Крупнейшие города начинают зашивать фасады на центральных улицах фанерами, готовясь к беспорядкам. Магазины, рестораны, силовые структуры уже там направили дополнительные подразделения для охраны федеральных зданий. И вот согласно опросам общественного мнения, проведенного в конце октября, компания YouGov, почти 56% американцев уверены, что день голосования в США будет сопровождаться массовыми акциями и вспышками насилия. И, как отмечают исследователи, основной причиной для подобных прогнозов стали заявления самого Трампа, который неизменно отказывался отвечать на вопрос о том, согласится ли он на мирную передачу власти в случае поражения на выборах. А в минувшую пятницу в своем твиттере вовсе заявил о том, что он считает возможную победу Джо Байдена абсурдной и возможной только в случае, если в процесс подсчета голосов по какой-либо причине вмешается Верховный суд. Насколько это типичная ситуация? Или это Майдан? Дивіться, це точно не Майдан. Я був в Сполучених Штатах останні 5 років, і, в принципі, навіть після того, як закінчив уже каденцію посла, я приїздив туди. Ви якраз були в період виборів. Коли були оці заворушення, то, що називається БЛМ, Black Lives Matter, і після вбивства поліцейськими Чорного. І тоді вже фанера розійшлась так, що її знайти неможливо було в округі Колумбія. Розкупили і розібрали, і цих фанерних оцих листів не було. І дійсно ситуація, я не бачив такої ситуації за останні 4 роки, яка склалася от не так давно. Тому, в принципі, я би сказав, якби мене спитали, чи треба закрити на цей день свої магазини, я б сказав, да. Тому що, не тому, що це Майдан, це не Майдан, тому що Майдан інше, якщо ви говорите про український Майдан, це зовсім інша історія, по-перше, а технічно, я ще пам'ятаю революцію в Україні 2004 року, коли йшли до будівлі Центральної виборчої комісії, яка рахувала. А тут специфіка в тому, що рахують в кожному штаті окремо. Тобто ніякого такого місця, де вся Америка з'їдеться, такого не буде. Да. Тобто в кожному штаті буде своя історія. І в чому складність? В деяких штатах, де зброя дозволена, по не так давно прийнятому закону, який республіканці все-таки продавили в свій час, є доступ на ті дільниці, де рахуються голоси, навіть зі зброєю. І тому тут є багато побоювань, що якісь не всі люди, праворадикальні, ліворадикальні елементи використають цю ситуацію, а суспільство підігріто цією конкуренцією. Будь-які вибори – це конкуренція. Зараз вона дуже жорстка. Такої жорсткої конкуренції, можливо, ми згадаємо часи після громадянської війни в США, але в 21 столітті такої жорсткої конкуренції двох кандидатів не було. Тому все може бути. Але я думаю, що сценарій, при якому розрив буде достатній для того, щоб зразу визнати результат, він також є. І я сподіваюся, що саме цей сценарій спрацює.